кругом підсвічники були. І тут ще й стоять в углу підсвічники. А тут люди стояли. Кругом було все в коврах, все в іконах, все в рушниках. Хороша була церква. Як культова споруда була пошкоджена, не бачила, оскільки виїжджала, розповідає прихожанка Тетяна Муравинець. Каже, свою церкву великомученика Юрія Переможця, благодатному, що на Миколаївщині, отримати вдалося завдяки місцевим активістам. Тут був садок дитячий, ну, самі бачите, будівля здорова така. А коли дітей вже стало менше, то їх садик перевели у школу, то тоді почали тут робити, ну, церкву. Перша служба була 21 листопада 99-го року. Згадує богослужіння. Як здорове свято, людей був повен двір. Ну, Пасху святили, там вербу святили. Ну, чоловік 50 було. Навіть з других сел приїжджали сюди. Ну. Її чоловік Володимир каже, богослужіння проводив священик, що приїжджав з Первомайського, де був настоятелем ще однієї церкви. Так він правив у себе там у церкві і потім приїжджав уже до нас. Це десь около 12 часу. Він тільки сказав, на який день, от ми тоді й ходили. А щоб так часто, то раз у неділю, два рази в неділю. Нині подружжя час від часу їздить в Снігурівську церкву і сподівається на відновлення своєї в Благодатному. Перших пошкоджень церква зазнала орієнтовно наприкінці квітня, на початку травня 2022-го, повідомив кореспондентам Суспільного її колишній настоятель Віталій Герда. Оглянути споруду вдалося вже після припинення бойових дій на території Первомайської селищної громади в листопаді 2022-го. Просили хлопців, військових, саперів, вони там нам оглянули, от, тому що страшно, знаєте, там може бути під любою книжкою, під любою лавкою щось, якийсь сюрприз. Ми там священниками вивезли з тої церкви, що могли, що вціліло. Перевезли в Первомайську церкву нашу, і там нині оце все майно церкви, воно там нині зберігається, його там привели в порядок. Колишній настоятель церкви отець Віталій каже, розрахунки збитків, завданих споруді внаслідок російської збройної агресії, не проводились. Питання про її відновлення поки не підіймається. Також, за словами заступника начальника Первомайської селищної військової адміністрації Валерія Ліщука, в планах законсервувати будівлю до зими. За інформацією Управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації, внаслідок агресії Російської Федерації на території області було пошкоджено 46 культових споруд, ще 5 зруйновано. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.